Відсьогодні литовище закрили на 4 дні. Цей час потрібен для того, аби нанести розмітку на злітній смузі та змонтувати світлове обладнання. Хоч офіційно аеропорт відкрили ще 12 квітня, та роботи тут тривають. Окрім злітної смуги, мають порядкувати територію довкола терміналу. Допоки усе облаштують, усі літаки, які б мали летіти зі Львова, вирушатимуть з Івано-Франківська. Пасажири рейсу до Венеції розповіли, через роботи в аеропорту були змушені підкоректувати дату вильоту. Щоправда, про це їх повідомили заздалегідь. Нас попередили по інтернету. Що переносять виліт. І на 2 дні швидше ми вилітаємо, тому що в суботу, а ми тут вже потім знали, що закривають на 5 днів. Повністю відновити роботу аеропорту мають 15 травня.